Мінфін неодноразово наголошував, що бюджетна децентралізація демонструє позитивну тенденцію зростання доходів місцевих бюджетів з року в рік. Старт так званих фінансових змін припадає на 2015 рік, і вже на першому етапі цього процесу значно виграли міста обласного значення, серед яких і Хуст. Якщо говорити про бюджет міста Хуста на цей рік, в розрізі і 16, і 17, і 18 рік, і приємно констатувати те, що з кожним роком він трошки збільшується. Тут є дві принципові питання. Ну, питання, вважаю, об'єктивне є те, що збільшилася і заробітна плата мінімальна, збільшилися інші проплати і збільшилися відповідно податки в місцевий бюджет, що дало нам можливість на серйозний процент з кожним роком, ну, грубо кажучи, 20-25% ми його нарощуємо. Слід зазначити, що в порівнянні 2018 до 2017 бюджет в загальному зріс на 106%. Якщо порівнювати з бюджетом минулого року, то у нас йде порядка 11% збільшення надходжень. До бюджету залишилася та ж сама схема розподілу і надходження акцизу від продажу підакцизних товарів, це паливо і тютюнові вироби. Слід зазначити, що основними трьома показниками, які формують бюджет, це податок на доходи фізичних осіб, це надходження акцизу, це надходження сплати єдиного податку. За останні три роки Хуст подвоїв бюджет розвитку міста. Що ж саме дозволяє наповнювати його, розповів міський голова. Місто не може жити і розвиватися, якщо ми не маємо додаткових коштів. А додаткові кошти ми можемо брати із бюджету розвитку, який складається з двох речей. Тобто ми можемо концентруватися на продажі земельних ділянок і на продажі комунального майна, яке знаходиться на території міста Хуста. До прикладу, тільки торік значний обсяг додаткових надходжень до бюджету розвитку припадає на продаж землі. Цього ж року, за попередніми підрахунками, доходи становитимуть близько 20 мільйонів гривень. З них близько 12 мільйонів надійде саме з продажу ділянок. Говорити про це наразі вже є всі підстави, адже є певні напрацювання. Зокрема, 42 земельні ділянки планують продати на аукціоні. Крім цього, дуже активно ми провели роботу з бізнесом міста, і ми запропонували, так би мовити, викуп земельних ділянок під тими об'єктами, де наші підприємці міста Хуст здійснюють свою бізнесово-комерційну діяльність. Про що це йде мова? Це мова про те, що багато є структур, які платять оренду, і вони порахували для себе, що їм краще викупити цю земельну ділянку. Для того міська рада йде на зустріч. До слова, близько 8 мільйонів гривень Хуст планує отримати від продажу комунального майна. Це вже не буде залежати від фактора людського і від держслужбовців, які причетні до продажу і викупу майна. Тобто все буде йти публічно, через Прозоро, так як до сьогоднішнього дня йшли всі інші об'єкти, які ми працювали. І дороги, і вода, і каналізація, і ряд інших. Тому додатково ми плануємо ще доотримати, грубо кажучи, 20-22 мільйони гривень до бюджету міста у 2018 році. Підводячи перші підсумки по виконанню бюджету за 2018 рік, слід зазначити, що на сьогоднішній день нам надійшло 98 мільйонів 200 тисяч. В тому числі податки і збори, які справлялися на території міста, це 29 мільйонів і 69 мільйонів – це субвенції. Поряд із збільшенням обсягу власних капітальних видатків, вагомим чинником забезпечення розвитку місцевого бюджету стали кошти Державного фонду регіонального розвитку і субвенції на соціально-економічний розвиток регіонів. Відтак вдається реалізувати проекти, які для міста непосильні і просто космічної вартості. А це такі, як міський стадіон та обласний театр. Стосовно першого, триває його реконструкція і вартість сягає близько 50 мільйонів. Стосовно другого масштабного проекту, то це реконструкція приміщення, де поселився театр. Розпочнеться вже незабаром і матиме ціну не менше 24 мільйонів. Я можу зараз подякувати депутатам Верховної Ради і Лученку Валерію, і Івану Крульку, бо це додаткові кошти, які ми отримаємо іще із соцеконома. Ну і плюс за підтримку Геннадія Москаля, це
порядка 40-45 навіть мільйонів деферовських коштів, які місто отримує у 2018 році. Варто зауважити, що всі проекти, які реалізовують у Хусті, необхідні громаді об'єкти, спрямовані на розвиток міста. За останній час дуже гарне місто, не впізнати, яке було і яке є. Молодці, хто цим займається. Щоб було зовсім чисто. По-міській, так? По-міській, так. Да. А так дуже красиво, центр. Мені кажеться, що найкращого вже не треба, чим тут. Але щоб підтримували самі люди. Розвивається нормально, мені подобається. Дуже подобається зараз всім центр. Хто не приїжджає в гості, всі в захваті. Згідно аналізу темпів збільшення міської казни за останні 3 роки, можна сказати, що динаміка тут позитивна. У 18-му році ми плануємо мати план порядка 339 мільйонів гривень, 431 тисяча – це загальний фонд, який буде складати 311 549, спеціальний фонд 27 881 тисяча – це йде мова про те, що я говорив, продаж землі, викуп землі під комерційними структурами і продаж комунального майна. Плюс 165 мільйонів ми, скажімо, отримуємо податків, що збираються на території міста, і 173 мільйони 470 тисяч ми доотримуємо субвенції. В цій сумі я ще, як попередньо називав, не враховані порядка 45 мільйонів соціал-економічного фонду розвитку і плюс деферовські кошти, які також поступлять у місто. Результат є і він очевидний, кажуть у міській раді. А такий стан справ вкотре доводить, фінансова децентралізація відкрила для громад та їхніх місцевих бюджетів нові можливості на розвиток інфраструктури, надання якісних медичних та освітніх послуг, належний рівень соціального захисту, планування територій. У свою чергу важливо вміти їх ефективно реалізувати. Зрештою, Хусту це наразі вдається.